Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов. І ось головні теми випуску. Трагедія на Куренівці. Через дерево, яке раптово впало на автівку, загинула 5-річна дитина. Чи причетний уряд Яценюка до корупції? У Раді сьогодні чекали викриттів. Чи виправдались сподівання? Мер провів інспекцію ремонтів в під'їздах. Цьогоріч такі роботи проведуть у 300 будинках. На День Європи у столиці заплановано безліч заходів. Ми розповімо, де і як можна буде відсвяткувати. Президент Петро Порошенко провів зустріч з помічником держсекретаря США Вікторією Нуланд, яка перебуває з візитом в Україні. Глава держави подякував США за підтримку та сприяння в реалізації Мінського мирного процесу. Сторони обговорили та скоординували спільні кроки щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі та подальшого впровадження реформ в Україні. Петро Порошенко зазначив, що координація дій зі Сполученими Штатами є життєво важливою для України і наголосив, що наша країна неухильно виконує мінські домовленості і готова їх імплементувати. Діяльність уряду Яценюка – головна тема парламентської п'ятниці. Після скандальних звинувачень у корупції депутати створили робочу групу, яка мала відповісти, чи краде у громадян України уряд Яценюка. Що накопали – далі в сюжеті. Уряд. Стратити не можна помилувати. Група ініціативних депутатів вирішила розібратися, де поставити кому в цьому реченні. Понад місяць тому Рада створила робочу групу на базі антикорупційного та правоохоронного комітетів задля перевірки можливих фактів зловживань в уряді, які закидав колишній голова Держфінінспекції Микола Гордієнко. За його словами, Яценюк і компанія розікрали майже 8 мільярдів гривень. Сьогодні парламентарії заслухали проміжний звіт робочої групи, яка дійшла до висновку – корупція таки є, однак сам Яценюк до виявлених порушень не причетний. Виходячи з доступних матеріалів, що вивчались, відзначають, що відсутність прямих злочинних дій прем'єр-міністра проходять до висновку, що він є відповідальним за протиправні дії, вчинені членами кабінету, його міністрів та керівниками державних підприємств. Сам прем'єр заявляє, готовий свідчити за будь-яким фактом, що стосується персонально його або уряду загалом. А в цих звинуваченнях бачить політичну провокацію. Адже в українській історії таке вже було. Пам'ятаєте, коли колишній царство небесне глава адміністрації президента звинуватив чинного президента Порошенка в корупції у 2005 році? Жодного факту не було підтверджено. Жодної правди в цьому не було. Але тоді виник політичний конфлікт і політичний скандал, який спровокував потім розпад коаліції і дострокові вибори. У Генпрокуратурі також поки немає підтвердження фактом, що озвучував Гордієнко. Навіть цифри не збігаються. Всі цифри, як майже 8 мільярдів, на сьогоднішній день ще, скажу так, свого підтвердження не знайшли. Чому? Тому що по цих обставинах, по всіх, це колосальні суми, призначені проводяться судово-бухгалтерські експертизи. Так виходить, що експерти не повною мірою погоджуються на сьогоднішній день із тою сумою, яку виявили ревізори. Депутати, що входять у групу, наголошують, мають прізвища корупціонерів в кабінеті міністрів, однак називати поки що не будуть, аби не нашкодити слідству. Утім, розслідування ще не завершено, а отже, роботу групи необхідно продовжити. Більшість фракцій – за. Фракція «Народний фронт» буде підтримувати продовження вашої групи ще на 10 днів. Прошу зосередитись на тому, ради чого збиралася група, і бути об'єктивним, а не займатися само і іншим піаром. Є необхідність або створення тимчасової спеціальної комісії, що дасть можливість абсолютно об'єктивно викликати на допити, викликати дитячі свідчень тих осіб, які приховують ці факти, або продовжити роботу даної групи для того, щоб всі інші факти були висвітлені. Фракція «Самопоміч» пропонує нам сконцентруватися на контролі, а що з цими фактами зробить Генеральна прокуратура. Бо наше завдання не тільки викрити ці факти, але й ув'язнити всіх, хто винен в зловживаннях. А от президентська фракція та радикали не бачать сенсу у продовженні роботи групи з розслідування корупції в уряді. Кажуть, вона неефективна. Три четверті озвученого було відомо із звіту пана Гордієнка. Тоді в мене питання, а робоча група чогось нового досягнула? Якщо ні, тоді складайте повноваження, будемо створювати другу робочу групу. Якщо ви не здатні дати результат, так і скажіть.
Але припиніть читати чужі документи, видаючи їх за сенсацію. Ці сенсації досить довго часу. За результатами звіту, моє враження – це розчарування. Ми чекали більшого. Ми чекали конкретних фактів, а не переповідати те, про що відомо всій країні. Рада голосує. І двічі провалюються питання. Вочевидь, через брак депутатів у залі засідань. Утім, спікер скористався посадовими повноваженнями та продовжив роботу групи своїм розпорядженням. Дякую. Шановні друзі, 190 рішення не прийнято, але я, як голова Верховної Ради, сьогодні своїм розпорядженням, оскільки звіт відбувся по минулому рішенню, сьогодні своїм розпорядженням продовжу на 2 тижні роботу цієї комісії. Через 2 тижні будемо чекати вашого публічного звіту. Вікторія Попович, Євген Товкай, телеканал «Київ». В одному з будинків на Куренівці, який понад 40 років не бачив капітального ремонту, з'явився європід'їзд. Нині за його впорядкування взялись комунальники. Як тривають роботи в Оболонському районі, перевірив міський голова Віталій Кличко. Металопластикові вікна, оновлені сходи, стіни, труби. На ремонт у цьому під'їзді мешканці будинку на вулиці Кирилівській, 152, чекали більше 40 років. А про те, яким він став, не могли навіть мріяти. Дуже хороший ремонт, можна сказати, євроремонт. Ми довольні цим. Во-первых, замінили ось цю лестницю. Замінили ремонт парадним, зробили там такий, знаєте, обновили стіни. У нас зараз, от посмотрите на ці вікна, це ж комфорт. Это ж комфорт. Виходиш, і душа радується. Світло, чисто, хорошо. Як відремонтували під'їзд, проінспектував мер Києва Віталій Кличко. Втім, новина про приїзд міського голови застала комунальників зненацька. З самого ранку з подвір'я терміново відкачали воду, яка після дощу залила дорогу, а потім на швидкоруч засипали численні ями. Це все сьогодні на швидкоруч. Ну, душа була, що гроші пішли якісь, то може докласти ще трошечки і зробити його більш якісніше. Встигли підфарбувати стіни та ліфт. Віталій Кличко оцінив старанність джеківців. Зараз ми приїхали на перевірку ремонту під'їздів, який проходить. Наскільки я знаю, що тут потьомкінські деревні. Як тільки узнали, що я приїжджаю, срочно покрасили. Там ще краска можна і приліпнути к стіні, і к ліфту. У мене складається впечатлення, для того, щоб на самом деле порядок був, або на самом деле якісь зміни приходили, потрібно приїхати на місце. Зауваження дістались голові району. Мер наголосив, ремонтні роботи повинні відбуватися якісно, а районні очільники особисто відповідають за порядок на прибудинкових територіях. Ви знаєте, коли сроки? Коли буде тут зроблена нормальна вулиця, тут положений асфальт? До кінця іюля зроблять. До кінця іюля. Ви слышали? Так. Да. Я вам даю слово, жителям, я приеду сюда в конце июля. Если здесь не будет сделано, мы тогда уже будем по-другому разговаривать. А от з капремонтом під'їзду впорались зразково. На його впорядкування місто витратило близько 280 тисяч гривень. Крім зовнішнього оздоблення, повністю замінили електромережу, полагодили дах. Що вийшло? Повністю заміна всього освітлення, заміна електрики, тому що контактні групи всі були ржаві і закарачували. Облагораживання під'їзду, заміна плітки. Щоправда, з таким люксовим ремонтом поки пощастило жителям лише одного під'їзду. Інспекція рушає далі. У сусідньому досі є на що скаржитись. На стінці був грибок, визивали ЖЕКа робочих, ніхто не прийшов. Прийшлось пообивати. Окна. Посмотрите, скоро вони взагалі повипадають, ці окна. Тріщини які. Комунальники пообіцяли, за кілька днів ремонт розпочнуть і тут. А всі під'їзди у будинку мають впорядкувати протягом 2 місяців. Загалом на ремонт у столичних будівлях спрямують близько 12 мільйонів гривень. 300 будинків, ну в кожному будинку там 3-5 під'їздів можете прорахувати. Це ті гроші, які ми знайшли зараз на ремонт. Ми ремонтуємо зараз під'їзди, які знаходяться в жахливому стані, для того, щоб вони відповідали нормальним умовам. Якщо тут будуть стояти нормальні вікна, вакуумні вікна, це, ну, я впевнений в тому, що знизить потреби електроенергії в рази. Мер також зазначив, що ЖЕКи працюють неефективно, і тому міська влада робить все, аби в Києві відбулася комунальна реформа. Олександра Разорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». У столиці внаслідок падіння дерева на автомобіль загинула 5-річна дівчинка. О 16:25 вулицею Червонопільською на Подолі рухалась машина Міцубісі, якою керувала жінка. В салоні також перебувала її донька. Раптом навпроти будинку номер 1 впала тополя, яка придавила собою автівку. Внаслідок пошкодження машини дитина загинула в кареті швидкої. Матір у тяжкому стані доправлена до лікарні. Я була буквально от остановка автобуса в 100 метрах отсюда. Пошел дощ. Я под остановкой остановилась. Тут ужасный хруст. Один хруст. Что-то падает. Второй хруст. Третий.
Я просто из остановки выглядываю, смотрю, что на дороге лежат деревья, колонна машин начинает объезжать, пытаться объезжать. Тут еще падает дерево. Ну, в общем, когда я подошла уже к этому месту, увидела, что прямо на машине лежит и дерево, и бетонный столб. Ужасные крики оттуда. Сьогодні на 79-му році життя не стало відомої української журналістки та телеведучої Тамари Щербатюк. Понад чверть століття її програма «Надвечір'я» збирала біля телеекранів мільйони глядачів з усієї України. Завдяки невимушеній атмосфері, яку створювала на знімальному майданчику Тамара Щербатюк, проект зі звичайної програми перетворився на телевізійний театр реальних зустрічей і подій, повідомляє прес-служба Першого національного. Кілька десятиліть Тамара Щербатюк викладала в Інституті журналістики Університету Шевченка. Її учнями стали сотні нинішніх медійників. За багаторічну працю держава відзначила Тамару Щербатюк орденом княгині Ольги. У Києві вшанували пам'ять людей, які померли від СНІДу. Символом скорботи та надії Всесвітнього дня пам'яті жертв епідемії є червоні метелики. Ними прикрасили меморіал «Червона стрічка». Хвороба забрала життя майже 30 тисяч людей в Україні. Нині лікування потребують понад 100 тисяч осіб. Утім, державних коштів, виділених на закупівлю ліків, катастрофічно не вистачає. За словами активістів, необхідно, щоб уряд додатково надав ще близько 200 мільйонів гривень. Мы требуем от правительства адекватных действий тоже по приостановке эпидемии вид СПИДа. Выделение адекватного финансирования на закупку лекарств в рамках национальной программы противодействия эпидемии вид СПИДа, которая утверждена законом Украины и подписана президентом. И мы сегодня говорим о том, что законы в нашей стране должны выполняться. Чем больше людей будут понимать о существовании этой проблемы, чем больше людей будут помнить о том, о тех людях, которые, к сожалению, ушли в силу отсутствия лечения, да, или в силу своей приверженности к этому лечению, тем, наверное, быстрее мы придем к моменту, когда уровень инфицированности будет меньше. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає. Двох було поранено поблизу Авдіївки. За повідомленням штабу, сьогодні на Маріупольському напрямку в Широкіному незаконні збройні формування розпочали обстріли позицій українських військових зі снайперських гвинтівок. Потім бойовики використовували артилерію, міномети заборонених калібрів, гранатомети та стрілецьку зброю. На Луганському напрямку найспекотніше було в Кримському. Тут по силах АТО стріляв танк, БМП, міномети, гранатомети, кулемети і зенітні установки. По станиці Луганській, Сокільниках та Щастю злочинці вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. На Артемівському з автоматичного гранатомету поборники існуючого лише у їхній хворобливій уяві так званого Руського миру вели вогонь по Кірово, а у Попасній стріляв снайпер. Міномети та артилерія бандитів вели вогонь по Луганському, Лозовому та Світлодарському. По піскам та опитному стріляли міномети та БМП. В адміністрації президента відкрилась виставка фотопортретів героїв АТО. Звертаючись до військових, чиї світлини розміщено в експозиції, Петро Порошенко зазначив, що ними пишається вся Україна. І додав, що відтепер відвідувачі, зокрема іноземні делегації, бачитимуть найшанованіших українців. Також президент підтримав ідею розмістити виставку в аеропорту Бориспіль. Україна повинна знати і шанувати своїх героїв. Героїв, які зараз створюють абсолютно нову країну, народжують її. Відібрані 16 героїв, які своєю жертовністю, своєю сміливістю, своєю відвагою і своїм патріотизмом прославили Україну в віках, які нарешті дають приклад сучасній молоді, як треба любити батьківщину, як треба її боронити. Швидко та правильно надати медичну допомогу і самому не стати жертвою кулі. На навчальній базі Національної академії СБУ для випускників влаштували практичні заняття з тактичної медицини. Як готують до АТО, бачили наші кореспонденти. Оперативна група виходить на патрулювання території. Зненацька противники засідки відкриває вогонь та влучає в кількох бійців. Поранених необхідно евакуювати. Так, в умовах наближених до бойових випускників Академії СБУ навчають надавати домедичну допомогу.
Військовослужбовець знає, що при отриманні поранення він має перше, що зробити з медичної допомоги, це знайти укриття та відкрити вогонь у відповідь. Якщо у нього є поранення кінцівки, він має накласти собі артеріальний жгут. Якщо він не має жгута, він має використати необхідні наявні у нього підручні засоби, але зупинити кровотечу з кінцівок. Фахівці зазначають, що 60% санітарних втрат на полі бою становлять саме кровотечі з кінцівок. Щоб уникнути летальних випадків, діяти треба не тільки правильно, але й оперативно. Ми самі все розуміємо, що якщо треба буде в бойових умовах, то час іде на секунди, і чим швидше ми це зробимо, тим наш друг буде жити. Водночас не варто забувати і про власну безпеку. В жодному разі не потрібно ставати над пораненим. Як тільки ви піднялись над його корпусом, ви збільшили площу ураження і ви одразу стали мішенью. Викладачі академії, щоб навчати інших тактичній медицині, самі пройшли додаткову підготовку з надання допомоги на полі бою за стандартами НАТО. Наші викладачі-інструктори, крім того, що вони мають сертифікат і навчалися на базі Центру медицини катастроф, вони пройшли навчання як інструктори-викладачі за програмою TCC. І тільки після проходження курсу з тактичної медицини співробітники СБУ вирушають у зону АТО. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Візитівки 10 країн засновниць Ради Європи розквітли на співочому полі у центрі «Україна як член європейської спільноти». Тому виставка квітів отримала назву «Україна європейська». Арки з колонами, глечик з вином і, звичайно, колізей – це те, без чого не можна уявити Італію. Щоб їх зробити, озеленювачам знадобилося з десяток видів рослин. Зізнаються, найважче було спорудити колізей. Ми спочатку відтворили колізей в каркасі металевому, потім обшили його з допомогою лісового моху білого. Досить складність була в тому, що прикріпити мох до каркасу дуже-дуже складно. Використовували різні проволоки. У цій композиції з першого погляду можна впізнати Норвегію. Все, чим славиться ця країна, також відображено у квітах. Я хотіла передати їхні фьорди, могучі, прекрасні. Також хотіла вікінгів, бо можна сказати, що Норвегія характеризується вікінгами. І також знаменитим плотом Тура Хейрдала «Контікі». І таких композицій 10. Вони символізують країни, які 1949 року заснували Раду Європи. Арт-композиції дуже влучно передають національний дух держав, тож чимало їхніх громадян прийшли згадати свою батьківщину. Ірландець, побачивши лавку лепрекона, відразу розповідає мерові Києва про її магічні властивості, які вірять його співвітчизники. Коли сідаєш на цю лавку, вона така магічна, всі бажання, які є, потрібно загадати, і всі бажання можуть стати реальністю. Віталій Кличко зізнається, загадав бажання, аби День Європи та День Києва у столиці пройшли на найвищому рівні і подарували задоволення і містянам, і гостям. Травень місяць, він найкращий місяць в місті Києві. Багато квітів, зелено, після зими тепло, і можна отримати дійсно насолоду, особливо тут на співочому полі. Аби створити цю красу, озеленювачі почали вирощувати рослини ще з осені, а останні півтора місяця викладалися наповну. Поучаствовало всі 10 наших районів, а висаджено більше 300 тисяч цвітів, тому вийшла ось така виставка, яка, я сподіваюся, завоює довір'я і подарить радість київлянам. За працю зеленим дизайнерам дякує мер Києва і у книзі відгуків залишає ось таке серце. А щоб довести свою підтримку, власноруч висаджує квіти. Таке враження, що воно завжди тут було. У захваті і відвідувачі кажуть, таку красу рідко де можна побачити. Коли цю красу зразу все побачиш, на цей рік заряд такої бодрості, позитиву. А в цьому році тим більше нам він потрібен, цей позитив. Аби всі охочі могли насолодитися квітковою красою, за доручення мера запустили спеціальний безкоштовний автобус до співочого поля. Курсуватиме він у вихідні та святкові дні від станції метро «Дружби народів» з 8:30 до 21:30. Виставка працюватиме до 14 червня. Світлана Жайронок, Юрій Росохай, телеканал «Київ». Напередодні Дня Європи у столиці стартував міжнародний фестиваль традиційних культур «Етносвіт». Зібрані кошти підуть на придбання УЗД-апарату для дитячої лікарні в Дніпропетровську, а також на допомогу вимушеним переселенцям. Докладніше Ярослава Ковтун.
Аби пізнати інших, треба спершу відкрити себе. Саме тому 200 майстрів з України та світу обмінюються технологіями своїх ремесел, відкриваючи таємниці створення мистецьких шедеврів. Килимарство для Валентини не просто хобі, це цілий родинний бізнес. Жінка приїхала на фестиваль «Етносвіт» з Богуслава, аби поділитися з усіма охочими своїми знаннями створення шедеврів. Я вже скількох діток навчила, скільки вже і пап, і маму побачили вперше, як вчиться килим, всі в захваті. Створити платформу, щоб глибше пізнати традиції тієї чи іншої культури – місія проєкту. Стіни мистецького арсеналу об'єднали митців з різних країн, які готові ділитися своїм творчим досвідом. Саме тому на фестивалі усі розмовляють однією мовою – мовою мистецтва. Він і є такою колаборацією, перетіканням в інші культури, і ми щасливі, що за такий короткий термін, незважаючи ні на що, все ж таки тут представлені 10 країн світу. У гості до України приїхали народні майстри з Грузії, Франції, Туреччини, Греції, Узбекистану та Білорусі. Представила свої роботи і Литва. Коваль Юаза спишається своїми роботами, проте каже, в українських майстрів є чому повчитися. Я кузнець, кузнечик, прискакав. Вони суперні майстри. Литва почала ковати яких 200 років. 200 лет позднее, чем Украина, потому что угля до сих пор не имеет своего, металла тоже своего никогда не имела. Україна славна не лише своїми природними ресурсами. Останнім часом у центрі уваги опинилися саме народні ремесла. Що більше всього радує, більше цікавиться молодь. От вона розуміє, що це її, це десь на генетичному рівні. Гості фестивалю були неабияк здивовані асортиментом витворів. Зазвичай сучасні іграшки зроблені з пластику, а тут ми купили зроблені з лози і брязкальці. Дуже подобаються вироби такі, гончарні вироби. Люди таку красу повинні бачити. Я би не собі купив. А кому? Бабусі на день рождення. Протягом фестивалю на відвідувачів чекатимуть ярмарок традиційних ремесел, дитячий простір та різноманітні майстер-класи. А вже завтра відбудеться травнева ніч – ніч етнічної музики та танцю просто неба. Ярослава Ковтун, Євген Товкай, телеканал «Київ». У суботу до Дня Європи на Михайлівській площі проведуть чимало цікавих розваг для дітей та всієї родини. Зокрема, в зоні тематичного стріт-арт маленькі гості свята зможуть взяти участь у створенні арт-об'єктів. А ще отримують шанс потрапити до Національного реєстру рекордів України. На спеціальному полотні 4×6 метрів намалюють тризуб, а гості та учасники свята вплетуть у нього жовто-блакитні стрічки. Також тут запланували встановити ще один рекорд України. Зануривши руки у синю та жовту фарбу, діти за допомогою відбитків долонь створять прапор України. Площа полотна для стягу близько 50 квадратних метрів. Загалом на Михайлівській організують чимало змагань, конкурсів та вікторин. На телеканалі «Київ» завтра триватиме марафон «Європейська столиця». На вас чекають прямі включення та репортажі з найрізноманітніших подій та інтерв'ю з цікавими людьми. Починаючи з 15-ї, новини виходитимуть в ефір щогодини. У сквері Петра Сагайдачного на Подолі встановлюють лави з цитатами мандрівного філософа Григорія Сковороди. Загалом тут з'явиться 21 літературна лава. Також найближчим часом висадять квіткові композиції та запустять фонтан. Це була остання інформація моєї частини випуску. А після новин, нагадаю, в ефірі телеканалу «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось зараз у Ірини Гловацької. Іро, добрий вечір. Ще раз і вам слово. Ще раз вітаю, Ростиславе, у підсумковій «Столиці». Ми будемо говорити сьогодні здебільшого про депозити. Нагадаю, парламент учора вніс зміни до існуючого законодавства і розмежував вклади на строкові та до запитання, чому вкладникам, які сьогодні мають депозити, не варто боятися і який ефект очікувати від нововведення, розпитаємо у гостя студії. До нас вітає Володимир Лановий, доктор економічних наук, президент Центру ринкових реформ, колишній міністр економіки та віце-прем'єр-міністр України. Буде цікаво, долучайтесь, Ростиславе. Дякую. Далі ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. Я бажаю всього найкращого. До побачення. Моє вітання. Найцікавіші новини зі світу спорту на телеканалі «Київ». Дніпро вийшов до фіналу Ліги Європи. У матчі відповіді на вщент заповненому Олімпійському підопічні Мирона Маркевича здолали Наполі 1-0.
Пронизливий дощ не став на заваді обом суперникам, які тримали у напруженні глядачів з першої і до останньої секунди гри. Дніпро продемонстрував характер, самовіддано захищався, а коли створював нагоду, прагнув атакувати гостро. В одному з епізодів мети досяг Євген Селезньов, якого вже можна вважати спеціалістом по Наполі. Він відзначився в обох матчах з неаполітанцями. Наприкінці матчу господарі стримали атакувальний шквал італійців і навіть ледь не подвоїли рахунок. У каркас воріт влучив Матеус. 1-0. Історична перемога. Дніпра. Дніпро грало не тільки за Дніпропетровськ, Дніпро грало за всю Україну. І ця перемога, цей прохід у фінал, звичайно, хочеться присвятити нашому народу, нашим воїнам, які, на жаль, віддають своє життя за нашу незалежність і за наше вільне право вибору. Так що це перемога для них, і ми з свого боку будемо намагатися їх підтримати всім, як можемо. І, звичайно, фінал, і хочеться підняти цей мріяний кубок над головою. Звичайно, фінал є фінал, і ми будемо грати з командою, яка там того року його виграла. Команда хороша, тут нема ніяких сумнівів. І, звичайно, будемо готуватись до цієї гри і, по крайній мірі, зіграємо хороший футбол. Я в Неаполі на прес-конференції сказав, що Дніпро буде другий в Києві. В принципі, так ми і сьогодні зробили. Ну і постараємось в Варшаві також показати хороший футбол. Як гра закінчиться, то вже друге питання, ну, я думаю, що футболісти розуміють, що то є фінал, і вони проявлять свої найкращі якості. Фінал Ліги Європи відбудеться 27 травня у Варшаві. Дніпро гратиме проти Севільї, яка пройшла кривницю Динамо Фіорентину з загальним рахунком 5-0. Нагадаємо також, що іспанці є чинними володарями Кубка Ліги Європи. Однак команді Маркевича, що гратиме як номінальний господар у Польщі, не звикати бути аутсайдером протистояння. Хоча тренер Севільї Унай Емері оцінює шанси на перемогу власної команди як 50/50. Декілька хвилин тому на стадіоні «Динамо» стартував 24-й тур чемпіонату України з футболу. Сьогоднішній ігровий день відкривав та одночасно закривав поєдинок між «Чорноморцем» та «Запорізьким металургом». На жаль, новий тур голів поки що не подарував. Рахунок 0-0 більше влаштував команду із Запоріжжя. А «Чорноморець» вже 12 поєдинків поспіль не відчуває смаку перемоги. 12 червня Баку стартують перші в історії Європейські Олімпійські ігри. Відтепер ці змагання відбуватимуться кожні 4 роки. У столиці Азербайджану планують прийняти 6 тисяч атлетів із 49 країн Європи. Серед 20 видів спорту Баку розіграє 253 комплекти нагород. У 16 олімпійських видах спорту навіть братимуть участь спортсменами з вадами зору. Також плануються змагання у 4 неолімпійських видах спорту. Ліцензійний відбір на перші Європейські Олімпійські ігри вже вибрали 247 українських спортсменів. Однак остаточний склад збірної затвердить виконком Національного олімпійського комітету України 19 травня. Завдання – представити Україну, донести правду до молоді, яка буде, в тому числі з Росії, із інших країн, здобути свою перемогу, але не перетинаючи той бар'єр, який називається заради, ну, скажем, суперзусиль. Всі умови для проведення всіх видів ігор у нас вже готові. Так що чекаємо вас, чекаємо наших друзів. Як ви знаєте, ми маємо особливе значення відносини з Україною. Таким видався день на спортивні події. Будьте здорові!